тому, чи всі швидко не забудуть про цей прикрий інцидент, яким, власне, розпочався для нас цей рік, бо та справа вимагає ретельної і, так би сказати, повсякденної роботи, бо ті списки, могили, які є, мабуть, так і не зовсім повні, і немає якоїсь точної ідеї, що далі робити з тими могилами, які найбільше загрожені. А вони не є тільки на Ольшанському цвинтарі, а вони не є тільки в Празі. Ну, а тут питання, хто має робити більше, чи посольство, чи громада празька, яка, значить, розбита в кілька організацій, і дотепер ніхто, як видно, цими справами не займався. Це вперше. Такого не було, що в нас в Чеській Республіці. За моїх часів, що я служу, перший раз сталося, що ми робили, відправляли на Україну мощі людини. Отим все життя моє, отим все моє щастя. Задзвони мені брязкотом кайдан, скрипом шибениць в понурі ранки. Принеси мені зойки катованих в льохах і тюрмах, і на засланні. Щоб віра моя була гранітом.